Вже минуло понад 100 років, відколи закарпатські українці переселилися в Банат, край різної культури і мови, створили багато місцевостей нових і оселилися і в містах, як Тмішора, Лугош, Сен-Нікола-у-Маре, Рейшіця, Карансебеш, Арат. На Галичині і на Закарпатті українці жили дуже важко. Вони мали дуже мало землі. Більшістю землею володіли німці, мадяри і євреї. Тому українці їхали в межах Австро-Угорської імперії працювати для поміщиків. Так вони приїхали і в Банати. Банатські українці прибули у ці краї різними хвилями, тобто етапами. Перший етап був між 1906 і 1920 роками під час Австро-Угорської імперії. Перші групи перебули у ці краї із Закарпаття і Галичини в ролі лісорубів, а потім купили собі землі і побудували хати. Тоді були засновані місцевості Копочеле, Зоріле, Корнуцель Карашсеверінського повіту і Кричово та Подурень Тіміжського повіту. Українці, прибувши із Словаччини, заснували село Черешня, але вони повернулися на батьківщину в серед міжвоєнного періоду. Інша причина міграції українців у Банат – це перепуга радянської сили після окупації Бесарабії, Північної Буковини, краю Герца, Радянським Союзом 1940 року. Для індустріалізації та розвитку комуністичного землеробства була необхідна робоча сила. Тому комуністична влада переконала багатьох робітників та хліборобів Мароморощини і Буковини, щоб мігрували у великі промислові центри і аграрні краї, де мало населення, включно Банат. Операторі ді Халмеу, регіона Марамуриш, реколтеза наче стан 15 вагони ліка. Із самого початку більшість марамориських українців, які переселилися в Банат, були землеробами, а після еміграції німців велике число українців покупували їхні хати і поселилися в банатські села. Останні групи українців переселилися в Банат після революції 89-го року, наслідуючи свою рідню, прибувшу в ці плаї під час комуністичної влади для навчання і для роботи. Під час цієї міграції групи селян Мароморощини і Буковини розмножили українське населення із Щуки, Драгомірешт, Дарова, Поганешт, Селбоджелунов, Петгаузен, Петра Самари. Із буковинських українців добрим прикладом є Іван Марочко, який переселився в Банат із Ульм Сучавського повіту для навчання. По професії адвокат Іван Марочко сьогодні депутат у румунському парламенті від українців. У 1991 році я переселився до Банату, місто Тимішоре, де вже кілька років жили мої два старші брати. У місті Тимішорі я продовжив свої навчання, ліцей, а потім закінчив юридичний факультет. Після факультету я працював 5 років юристом, а потім здав екзамен і зайшов у бюро адвокатів, де працював я до 2012 року. Українці поселилися і в селі Сока на південній західній частині Тіміжського повіту, але й у Бечкереті, Джелу, Варіаш, Готлоб, Томнатік, Сен-Нікола-у-Маре, Ченад, на півночі і заході повіта Малі-Ремете, Машлок, на півночі.
В українських селах, заснованих 100 років тому, спадає число населення. Це через міграцію молоді у міста. Це спричинило зростання українського населення у містах Тимішора, Лугош, Феджет, Карансебеш, Решиця, Арад, Сен-Ніколао-Маре. Сьогодні лише у Тимішському повіті українці розповсюджені приблизно в 200 місцевостях. Число їх понад 7500 осіб по Тимішському повіті, із яких у Тимішорі 800 осіб, а в Лугожі приблизно 750 осіб. У Караш-Северинському повіті сьогодні приблизно 6400 українців, які належать місцям Карансебеш, Копашель, Корнуцель, Зоріле, Решиця, Бокша, ані на оцелу рошу Сальбаджелу льну. В останні десятки років слідами предків, які осілися у Араді, переселилися багато сімей із Мараморощини, які установилися у селах Тирнова, Дуд, Кєр. Число їх приблизно 1500 осіб. При переселенні і створенні 5 сіл у Банаті, одні із них належать православній вірі старого стилю, інші греко-католіки, а інші неопротестанти. Хоча вони належать різним культам, вони живуть у злагоді. Після Другої світової війни греко-католіки перейшли до православної віри, спричинивши у кожному селі тільки одного священника. Банатські українці затримали і затримують духовні вартості за старим стилем, згідно із юліанським календарем. Хоча кілька десяток років затримуються християнські свята і згідно із новим православним календарем, а іменно григоріанським. Свята починаються із різдвяним постом, який тримає від 15 листопада і кінчається 6 січня. Зимові свята охоплюють народження Ісуса Христа, тобто Різдво, велике християнське свято. На Святий Вечір 6 січня діти і дорослі ходять із хати до хати, прославляючи ім'я Ісуса Христа. Господарі дарують колядникам горіхів, яблук, грошей і угощають їх готовими і пісними стравами, специфічними святому вечору. Тобто голубці, гриби, пироги, картопля, варену пшеницю, компот із сушениць, пампушки, крученики із горіхами, із динею, із джемом та інші. Новий рік святкований 14 січня, а на 5 днів пізніше – Водорщі та Івана Хрестителя – свята, які закінчують зимову групу.
Як для українців, так і для православних румунів Великий піст, тобто Великодний, починається разом. Першого дня Воскресіння Ісуса Христа віруючі готуються для церкви, маючи повні кошики їжі, яку треба посвятити священникам після служби. Із кошика не може бракувати Пасха. Це хліб гарно прибраний, вино, сир, м'ясо буджене, яйця, розуміється, писанки, помідори, огірки, зелений чеснок, зелена цибуля, ковбаса і тіста. Кошики покриті тканими або вишиваними руками, рушниками, які передаються з покоління на покоління. Всі кошики ставляться навкруг церкви, а після літургії священник святить страви. Українці перебрали від банатських румунів священня церковного храму, тобто руги, як іще кажуть, або недия по-банатськи. Руга – це добра нагода для зустрічі сільських синів, розсіяних по світу, подія і церковна, і світська. Такі свята бувають у Корнуцелі 21 вересня, у Копашелі і Подурень 14 жовтня, а 21 листопада в Зоріле і Кречові, 2 серпня в Щуці. Банатські українці святково зберігають свої свята і гордяться ними, передаючи їх із покоління на покоління. Українці протягом віків убирали одяг похожий румуна, або може обернено, але кращий. Як згадує перший губернатор Буковини, австрійський полковник Сплені, красота костюмів набирала природної красоти. А румунські, взагалі чоловічі румунські сорочки, були простими. Жінки убирають довгу сорочку із конопель, рідше із бавовни, яка доходить до п'ят. Сорочка вишита на грудях та рукавах вовняними нитками. Нижню половину тіла жінки покривають шурцом, вишитим різними красками, менше-більше густими. На середині вовняний пояс різної краски, який тримає і шурт. Дівчата у неділю і свята одягають шурци чорно-сині або широкі вовняні плати. На шиї носять пацьорки або рядки із дрібних пацьорок, якому кажуть плетенька.
Мужчинське убрання складається із бавовняної або колопляної сорочки, хаті із такого ж матеріалу. Мужчини убирають вузький пояс, інші убирають ремінь. Мужчини іще убирають холошні, довгий кожух, кептар. Кожух взагалі довгий, з рукавами. Зимою українці одягають довгий до ніг уйош чорного або сивого кольору із сукна. Обуваються в довгі або короткі чорні чоботи, а літо – постоли. На голові ковпак із ягнячої кожі, а іноді з чорним бархатом, якому кажуть і кучма або капелюх, або солом'янка, яку самі собі сплітали з ячменної соломи. Народні танці дуже гарні і швидкі, і передають людям радість і енергію. Банатські українці володіють хоровою діяльністю, без якої немає свята. Банатські українці, прибувши тому 100 літ, жили у важких умовах. Вони були примушені будувати собі хати і вирощувати худобу і обробляти поля для забезпечення свого життя. Тому на початку батьки не розуміли роль школи. І з часом вони порозуміли, і діти почали учитися книжки. 15 вересня 1926 року Копашельська школа відкрила свої двері, момент, який став рішучий для українців цього краю. Першого року поступило у перший клас 57 дітей, із яких скінчили четвертий клас тільки 13 учнів. Потрібно було, щоб минуло 10 років від відкриття школи, щоб перша дівчина скінчила сьомий клас. Перша випускниця була Юстина Глеба-Бодня, яка увійшла у історію українського навчання у Банаті. Вона моя стрейна, сестра мого тата, мого батька. Вона була дуже учена, дуже ебна людина, чиста. Я був, наприклад, у Копашелі кожну вакансію, та й усе до неї вдома. Вона нас любила дуже много. Та приказувала нам, як було у школі, коли вона була мала, коли училися українську мову у школу, так і ми зрозуміли, та ми училися усі добре у школу, усі внуки її, так що усі хлеби, котрі були у школі у Копашелі, усі училися дуже добре. Так само Глеба Петро скінчив факультет у Москву і був університетський професор у Тимішорі. Хлеба Юра скінчив економічну школу і був мер у села Бичкири-Кульмік. Хлеба Василь, найстарший, він був старости у селі, бо була дуже учена людина, інтелігентна людина. Так само Хлеба Анна була учителька у села Копачеле.
І усі хліби були, зробили школу, та й усі їх десценденти були, робили факультет. І розумні люди там, де працюють, вони дійшли директора, інженери, професори, і так на своєму місці добре живуть. Після Другої світової війни, внаслідок шкільної реформи із 1948 року, у школах українських сіл починається навчання українською мовою. Багато учнів направилося до Сігетської педагогічної української школи, після якої стали учителями. Все ж таки було запримічено, що многі учні зустрічалися із труднощами, вступаючи до шкіл із румунською викладовою мовою. Тому 1961 року повернулося викладання на румунській мові, а українська мова стала предметом. У слідуючих роках навчання в українських селах Банату розвивається постійно. Деякі українські випускники продовжували навчання в вищій освіті і стали значними ученими або представниками культури на національному рівні. Одні із них, в свою чергу, продовжували працю своїх викладачів і так брали участь в розвитку навчання на рідній мові або румунського навчання. Навчання взагалі. Сьогодні в Банатах українські учні вивчають українську материнську мову у багатьох школах. Так, в Караш-Северинському повіті вивчають українську мову у селах Копашель, Зоріле, Корнуцел і в місті Карансевеш. В Арадському повіті вивчають українську мову у селах Дуд, Кер, а в Тимішському повіті – в селах Штюка, Сока, Варяш, Машлок, Поганешт, Бирна, Дарова, Петраса Велика і в місті Лугош. Повіті Караш-Северин вивчають українську мову приблизно 250-300 учнів. У повіті Тиміш близько 600 учнів, а у повіті Арад понад 200 учнів. Учні із шкіл, у яких викладається українська мова – Шука, Бирна, Поганешт, Дарова і Петра Самала – беруть щорічно участь в Олімпіаді української мови, конкурс організований повітовим інспекторатом Тиміш. Хоча українці Румунії становлять третє місце після угорців і ромів, вони не мають багато шкіл із українською викладовою мовою. Але зате є класи у школах і садочки румунською викладовою мовою, у яких можемо знайти класи із українською викладовою мовою. А у Банатах приблизно 15 шкіл, у яких учні вивчають і українську мову як предмет. Видатний художник і поет-романтик Тарас Григорович Шевченко визначений кожного року банатськими українцями. Бюст поета стоїть у холу Тимішської філії Союзу українців Румунії в місті Тимішора. Союз українців Румунії видає газети «Вільне слово», «Український вісник», «Кур'єрул Україна» на румунській мові, журнал «Наш голос», журнал українських письменників Румунії і дитячий журнал «Дзвоник», який виходить місячно і розповсюджені філіями кожного повіту. Кожного року ця організація видає понад 30 книжок українських творців на українській і румунській мовах. Радіо Тимішора.
Тимішара, 18 година. Необхідність інформації української меншини в Румунії забезпечена присутністю передач радіо і телепередач. Крім передач радіо на українській мові у ЯСах, тижнево 15 хвилин, у Сіяті Мармації 50 хвилин, радіопередачі у Тимішорі 1 година тижнево, а у Ришіці кожного тижня 30 хвилин. І ще існують телепередачі із Тимішори і Клужу для української меншини Румунії. Я є дуже рад, що наша українська меншина затримує свою ідентичність, свою культуру, традиції і мову. Сьогодні банатські українці своєю поведінкою, своїм життям і подіями, беручи участь в многокультурності Банату, складаючи мозаїк меншин, які становлять нашу країну європейською мініатурою.